Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Днями очень интересненький разговор вийшов у того, який традиційно сидить в бункері, з директором Центрального музея Великої Отечественной войны. Ну, принаймні, так він у них називається. Що ж там було цікавенького? Давайте слухати. Директор федерального государственного учреждения, Центральный музей Великой Отечественной войны, можете напомнить, ну, примерное количество жертв за всю Великую Отечественную войну, нам понятно, а вот сколько погибло и было уничтожено нацистами мирных граждан? А що по поводу сьогоднішніх граждан мирних, вас не хвилює? Ну, я розумію, що той, хто не знає історії, той чи не має майбутнього, але щодо сьогодні? Ну, я розумію, якби це була там єдина або там війна на пам'яті, та, яку ви там реально пам'ятаєте, от вона там залишилася, і треба цю пам'ять, щоб ніколи знову. Але коли, пам'ятаючи про попередню, ви робите все зараз і переносите все в сьогодні, і забуваєте історію про «Ніколи знову», і намагаєтесь її максимально поширювати, і робити все для того, щоб повторім, то для чого вам ця пам'ять, я дико извиняюсь? Так, певно, подумав і директор того самого музея. Это порядка нескольких миллионов. Сейчас, я знаю точно цифру. Например, вы говорили о вкладе наших вообще... А чё ты так блеешь, директор музея? Так, а что по поводу цифр? Порядка нескольких миллионов – это сколько? Це 1 миллион, 2 миллиона, 10 миллионов, 20 миллионов. Несколько миллионов – это сколько? Ви розумієте, що так само будуть вимірюватися і жертви сьогоднішньої війни, та і жертви війни Росії проти України. Нескільки мільйонів. Я сподіваюся, що вони свої жертви так будуть рахувати. Але поки вони несуть і роблять все від них залежне, щоб ці жертви були на території України. Велику перемогу. І нас же було 197 мільйонів граждан до війни. В Советском Союзе. Угу. Из них воевать ушло 34,5 миллиона за все 4 года. А остальные граждане, 100 с лишним миллионов человек, каждый практически из них, начиная с подросткового возраста, вносил свой хоть маленький, но вклад в победу. И вот я думаю, что мы должны впредь помнить и эту составляющую великого подвига всего нашего народа. Ну, все-таки нам нужно понять, сколько у нас людей погибло, ушло из жизни, защищая родину в ходе боевых действий, да, и сколько пострадало, было уничтожено мирных граждан нацистами. Миллионы и миллионы, Владимир Владимирович. Ну и понятно, миллионы и миллионы, это очевидно, но надо примерную цифру хотя бы представлять. Так примерная цифра у вас есть, миллионы и миллионы, это примерная цифра. Это как сколько мальчиков погибло тут в Украине? Тысячи и тысячи, сотни и сотни, знаете, как бы тут попробую посчитай их, да, это же надо математику знать. Человек просто собирал экземпляры, он же как бы там ходит, за музеем смотрит, он же как бы статистикой-то не занимается, наверное. Ну, для чого директору музею такі цифри? Наскільки євреїв було уничтожено на Україні нацистами і колабораціоністами, о яких зараз сказав головний раввін Росії? Любима тема останнім часом. Прямо євреї життя не дають на території Росії. Не смогу точно відповісти, Володимир Володимирович. А я вам скажу. А я вам сейчас покажу, мав би сказати Лукашенко, якби він був присутній на цьому самому засіданні, але його туди не позвали. Директор музею не знає, а Путін каже, я знаю і я вам зараз розкажу. Не те, щоб він якби пам'ятав, знав і збирав ті дані, ні, але у Путіна є одна велика перевага. В нього встроєний рандомайзер случайних цифр. Вот этот вот рандомайзер случайних цифр, він в нього працює автоматично щоразу. Він, коли говорить про сучасні втрати, він там, знаєте, просто видає якісь цифри. Те, що я вам буду зараз, знаєте, з голови вигадувати. От, будь ласка, спитали у Путіна щось, економічний форум на території Росії відбувався. Де економіка, де Росія, але то таке. Так от, відбувався економічний форум. Але, ну, яка ж там може бути економіка, коли Путіну хочеться говорити трохи про інше? Складається впечатлення, що це взагалі не їх люди, які кидають в це контрнаступлення. Як будто це взагалі не їх люди. Це, чесно говоря, так
Мне просто командиры рассказывают с поля боя. Это удивительно. А вы с ними созваниваетесь? Ну, постоянно. Вот. Но потери большие. Там по танкам 543 танка уже потеряли. Откуда эта цифра? Ну, то есть, ты такой сидишь, такой... 5, 4, 3... 543 танка за время наступления. А людей сколько? 71. И боевых бронированных машин... Девочка, сколько тебе лет? 18? 18 тысяч. Ну, десь приблизно так це працює, тому що інакше пояснити, звідки беруться ці цифри, я не можу. Раніше, коли був Коношенков, там хоч можна було якось собі, знаєте, клоуна побачити і зрозуміти, як то працює. Взагалі, потрібно вкласти всі цифри, які дає Коношенков. Я думаю, що ми вже просто... Планету Земля всю уничтожили 5 раз. Але клоуна тепер немає, до речі, не бачили, де Коношенков, тому що ніхто його не бачив. А тепер цим клоуном є Путін, який ці цифри самостійно вигадує. Що за Вторую мірову, що, відповідно, в сучасній війні, для кого потрібна та математика? В принципі, я думаю, що математика могла вже вийти з території Росії, тому що там вона нікому даром не потрібна. Тому що є Путін і рандомайзер.